Доброго дня! В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. 44,85% виборців Хмельниччини проголосували станом на 15-ту годину. Такі попередні дані надають на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Найбільша активність виборців на територіальному виборчому окрузі номер 191 – це Віньковецький, Дережнянський, Летичівський, Старокостянтинівський та Старосинявський райони. А найменша – на 192-му окрузі. Це межі Городоцького, Дунаєвецького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів. За словами голови обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Юрія Нуфрієва, на 15-ту годину порушень не фіксували. Не реєстрували й порушень, які могли б вплинути на виборчий процес правоохоронці. Про це каже заступник начальника головного управління Нацполіції в області Валентин Білянський. Третина виборців, 13 із 29, проголосували о 15-й годині на дільниці, що знаходиться у Хмельницькій районній лікарні. Про це повідомила голова дільничної комісії Ірина Гордійчук. За її словами, це одна із найменших дільниць в обласному центрі. Зараз там працює моя колега Леся Боровець. Вона з нами на прямому зв'язку. Ми знаходимося на спеціальній виборчій дільниці номер 536, що у Хмельницькій районній лікарні. Це одна з трьох найменших дільниць Хмельницького. Сьогодні тут проголосувало 13 з 29 виборців пацієнтів лікарні. Про це нам повідомила голова комісії Ірина Гордійчук. Зараз вона нам детальніше розкаже про хід голосування. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, як проходило голосування, чи вчасно відкрились дільниці, чи не було ніяких порушень? Так, дільниця відкрилась вчасно, о 8 годині. Всі члени комісії прибули вчасно на робочі місця. Перший виборець до нас завітав десь після 9-ї години, тому що пів на 9-ту тут сніданок. Перший виборець у нас була вагітна жіночка, так що голосувало у нас по факту двоє. Ну, вже після 12-ї години якось більш активніше виборці почали відвідувати дільницю. Чи не було зафіксовано жодних порушень у вас? Порушень не було зафіксовано, все спокійно проходить, все добре. Наразі була інформація, що проголосувало лише 13. Чи очікуєте ще? Ну, в списку було 29 чи більше? Так, в списку було внесено 29 виборців. Очікуємо, звичайно, тому що це лікувальний заклад. Можливо, в першій половині дня люди проходили ще процедури якісь. Так що все можливо, що після вечері з новими силами ще виборці до нас завітають. Дуже вам дякую. Це були наразі всі новини, якби з цієї дільниці. І нагадую, з нами на зв'язку з однієї з найменших дільниць Хмельницького була наша кореспондентка Леся Боровець. 16 із 472 засуджених та взятих під варту, що перебувають у Хмельницькому слідчому ізоляторі, не зможуть сьогодні проголосувати. Про це розповів заступник начальника слідчого ізолятора соціально-виховної психологічної роботи Вадим Остапюк. За його словами, 9 з них іноземців, 5 неповнолітні і 2 без громадянства. У слідчому ізоляторі дві кабінки для голосування. Цього достатньо, аби до 8-ї вечора проголосували усі 472 засуджених та взятих під варту. Найстарший засуджений Олександр Гавриленко у слідчому ізоляторі перебуває 6 місяців. Йому 68 років. Термін ув'язнення отримав 3 роки за крадіжку. Спеціальної агітації в майбутньому не було такої. Читав плакати, розвішені в нас на корпусі. Телевізійні програми з агітаційними кандидатами і самостійно прийняв рішення. За словами голови дільничної виборчої комісії номер 501 Ольги Щербини, в установі встановлено 2 стаціонарні скриньки для вкидання бюлетенів. Кожен раз ми звітуємо про кількість проголосувавших. На 11-ту годину ми відзвітували на окружну виборчу комісію номер 187. В нас проголосувало 136 виборців. На даний час в нас проголосувало 225 людей. Порушень не було зафіксовано. Працює 2 столи, на яких по 2 члени ДВК. Один відповідає за видачу бюлетені, інший – за списки виборців. Перенаскладна скринька в нас так само є. На теперішній час, відповідно до списку, в нас є 21 особа, тобто це довічники, це люди, які не здатні самостійно пересуватись, тому для них підуть члени нашої комісії з переносною скринькою. Як розповів заступник начальника слідчого ізолятора соціально-виховної психологічної роботи Вадим Остапюк, день голосування проходить по плану вихідного дня. По списку виборців у нас 477 осіб, з яких 5 осіб вибуло за рішенням суду. На сьогоднішній день буде голосувати
472 особи, 16 осіб не включені до списків виборців. Є особи, які не мають права голосувати, це 9 іноземців, 2 особи без громадянства і 5 неповнолітніх. Все відбувається в штатному режимі, ув'язнені, засуджені голосують покамерно, виводяться на виборчу дільницю, ну, поки зауважень немає. Засуджені та взяті під варту замість паспорту для голосування надають камерну картку, котра складається на основі особової справи. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 62 виборці станом на 16-ту годину проголосували на президентських виборах у спеціалізованій виборчій дільниці номер 68-15-26, що знаходиться у Хмельницькій міській лікарні, розповідає голова дільничної виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, на дільниці зареєстровано 129 виборців, 100 з них голосують у власних палатах. На дільниці побувала наша кореспондентка Анастасія Олексюк. 9:58. Секретар дільничої виборчої комісії передає виборчу скриньку. Їх на спеціальній дільниці дві. Скринька номер 1. Підписи є всіх членів ДВК. Опускаю талон 10:1. На голосування за місце перебування. Три члени дільничої виборчої комісії першими відвідують лежачих хворих в урологічному відділенні. У ньому, окрім звичайних палат, знаходяться дві хоспісних. У них перебувають важкохворі пацієнти. Добрий день. Доброго дня. Пацієнт Володимир Середюк із програмами кандидатів у президенти ознайомлювався по телевізору та радіо. Каже, із вибором не вагався. Чого очікуєте від виборів цьогорічних? Перемін. А як ви їх собі уявляєте? Це таке безобразие, як було, що не должно бути. За словами члена дільничої виборчої комісії Валерія Галузинського, зі скриньками до пацієнтів ходять по відділенням. Їх у лікарні 17. У нас є списки, ми підходимо в палату, перевіряємо паспорт, все по закону йде. Якщо співпадає в паспорті в списках, ми беремо цей номер, ставимо його в корішок бюлетня, пишемо своє ім'я, підпис, далі підпис ставить людина, яка голосує, так само вона в цьому списку підписується і далі отримує сам бюлетень. Бюлетень ми не можемо допомагати, підказувати тому подібне, це або родич, або сама людина, або медсестра. Дільниця відчинилась вчасно, розповідає голова виборчої комісії Катерина Баранова. За її словами, правопорушень не фіксувалось. Дуже спокійна дільниця, люди хворі, вони собі потрошки, потихеньку, по одному. Все спокійно. Спостерігачі не реєструвались від жодного кандидата, розповідає секретар виборчої дільниці Надія Голенька. Остаточні списки виборців у лікарні сформувались у п'ятницю, додає Катерина Баранова. Каже, якщо людини у списках немає, вона може проголосувати за місцем реєстрації. Їхати треба на свою дільницю голосувати. Якщо ми їй тут дозволимо голосувати, то виходить дві дільниці, два голоса. Якщо ж людина не має змоги приїхати до своєї дільниці, її голос втрачається, додає Катерина Баранова. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Активність виборців на закордонній виборчій дільниці номер 900-101, що розташована в приміщенні посольства України Фінляндській Республіці в Гельсінки, висока. Про це нам через соціальні мережі повідомила хмельничанка Ганна. За її словами, вибори президента України у столиці Фінляндії минають спокійно. Ніяких правопорушень до цього часу не було. Ганна додає, один із працівників посольства розповів, до Гельсінків на голосування приїздять українці, які проживають у Росії. За його словами, в Росії деякі виборчі дільниці зачинені. У школах обласного центру, де розміщувались виборчі дільниці, у понеділок, 22 квітня, вихідного не буде. Про це повідомила начальник відділу освіти та науки Хмельницької міської ради Наталія Бакалюк. Всі заклади освіти міста Хмельницького після виборів будуть працювати в звичному режимі. Це пов'язано тим, що виборчий процес в другому турі, ми очікуємо за його завершення вчасно. Це дасть можливість всім закладам провітрити, прибрати і бути готовими до прийому дітей. Виборцям забороняється отримувати бюлетень без наявності документів, що засвідчують особу, нагадує громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Хмельницької області Володимир Гарієвський. Каже, це може бути паспорт або тимчасова посвідка громадянина України. Для військовослужбовців це військовий квиток. Виборцям забороняється фотографувати бюлетень. Виборцям забороняється категорично встановлена кримінальна відповідальність за передачу бюлетеня, винесення бюлетеня, тобто його викрадення.
так само за пошкодження, знищення виборчої документації. Ну, і окремо те, що ми б хотіли наголосити, це підкуп виборців, оскільки частина перша статті 160 Кримінального кодексу передбачає кримінальну відповідальність саме за надання згоди продати голос. Тобто встановлена кримінальна відповідальність в тому числі для виборців. І підкуп в нас не обмежується лише наданням грошових коштів. Це можуть бути надання товарів, послуг, різних майнових благ. Володимир Гарієвський додає, у разі виявлення порушення потрібно звертатися до Національної поліції. Поліція переведена на посилений режим чергування, відповідно, вони мають вже реагувати згідно своїх інструкцій і посадових обов'язків. Додатково це безпосередньо спостерігачі, наприклад, спостерігачі мережі опора будуть повідомляти мене як громадського омбудсмена, координатора. Ми вже будемо координуватися з поліцією, з членами окружних комісій, щоб з'ясовувати, чи справді є порушення, які його ознаки, як на нього потрібно реагувати. Але першочергово це все ж таки обов'язок поліції виявляти порушення та їх зупиняти, що найважливіше. Про день виборів, як він відбувся на Хмельниччині, сьогодні говоритимуть у спецвипуску «Теми дня». Гості студії – політолог Микола Кабачинський та журналістка і спостерігач на одній із виборчих дільниць Альона Береза. Також заплановані прямі включення з дільниць. Дивіться спецвипуск «Теми дня» о 19:20. А наш випуск на цьому завершено. До побачення.